Невідомий Івасюк, родина легендарного українського композитора і поета, презентувала книжку зі спогадів про Володимира Івасюка. Зокрема, в альбомі «Відлуння твоїх кроків» зібрані інтерв'ю, статті, документи та згадки рідних, друзів та знайомих про композитора. Чимало з них публікують вперше. Доводилось просто вибивати з людей, я вибачте за цей вульгаризм, ці спогади. Але таким чином ці спогади і ця книжка змогла побачити світ. У виданні багато інформації про останні дні Володимира Івасюка, а саме про загадкове зникнення, раптову смерть та похорон. Книга проілюстрована унікальними світлинами із сімейного архіву Івасюків, а також наданими авторами спогадів. Нагадаємо, до сьогодні ані рідні, ані громадськість не почули офіційної правди про загадкову смерть Володимира Івасюка.